Ще один пакет допомоги, який готують в ЄС, енергетичний. Наша країна продовжує підготовку до холодів, зокрема Одещина. Минулої зими енергетична система регіону витримала десятки масованих атак. Фахівці повернули до роботи понад 100 об'єктів, зруйнованих ворожими обстрілами. А також посилили захист енергомереж. Крім того, енергетики працювали над альтернативними джерелами енергії для об'єктів тепло- і водопостачання, шкіл та лікарень. Докладніше в матеріалі наших кореспондентів. Триває капітальний ремонт силового трансформатора. У цьому цеху їх реконструюють близько 80 за рік. Це йде розмотка трансформатора, бо ізоляція вже плоха. А із ізолювки вже катається катушка. У ДТЕК одеські електромережі, кажуть, минулої зими ворожими обстрілами були пошкоджені або зруйновані понад 100 енергооб'єктів компанії. Все вдалося повернути до працездатного стану. Тепер компанія готується до нової зими. Провести капітальний ремонт всім трансформаторним і всім обладнанням. В першу чергу це потрібно для лікарень, котельні та водоканалів. Сьогодні ми закінчили капітальний ремонт силового трансформатора. Незабаром встановимо його на одній з трансформаторних підстанцій. На випадок термінових ремонтів після ворожих обстрілів компанія зробила запас матеріалів та обладнання майже на 15 мільйонів гривень. Крім того, підтримка надходить і від європейських колег. Ці резерви між різними регіонами розподіляє Міненерго. Надавати гуманітарну допомогу продовжують західні компанії. Хтось цю допомогу надає в вигляді обладнання, яке купується на заводах України, але і у вигляді обладнання, яке виготовлюється на заводах іноземних компаній, воно теж надходить. Посилили фізичний захист енергетичних об'єктів. Як повідомив на цьому тижні президент Володимир Зеленський, зокрема і за рахунок систем ППО, які візьмуть в оренду у закордонних партнерів на зимовий період. Дуже ретельно розповідати, де і як ми захищаємо наші об'єкти, я не буду, з зрозумілих причин, але ми цим займаємось на протязі року. Всі теплі місяці в регіоні працювали над тим, щоб зробити об'єкти критичної та соціально важливої інфраструктури максимально автономними. 10 кВт і 12 кВт зараз дає ТРЕС. Минула зима для цієї дитячої лікарні була складною. Наш медичний заклад повністю залежний від електрики. І опалення, і водопостачання, незважаючи на два вводи з незалежних електростанцій, на жаль, виключалися оба. І тому в ці часи саме головною проблемою було це безперервність надання медичної допомоги. За літо розробили проєкт і встановили гібридну систему альтернативного забезпечення електрикою. Сонячні батареї та акумулятори на додаток до генераторів допоможуть на випадок блекауту. В Одесі потужні генератори минулої зими встановили у всіх лікарнях. До того генератору, який був на 140 кВт, нам додали ще три генератори загальною потужністю 500 кВт. За літо кількість генераторів у регіоні зросла суттєво. Їх встановлюють не тільки на об'єктах критичної інфраструктури, а й в школах, лікарнях, бібліотеках. Було зроблено дуже значну роботу щодо оснащення генераторами котелень, водонасосних станцій. В 10 раз виросла кількість генераторів, які були залучені на об'єкти критичної інфраструктури. Зробили і запас пального, якого має вистачити на 5 діб безперервної роботи генераторів на об'єктах критичної інфраструктури. Це близько 600 літрів. Чиновники кажуть, готовність Одещини до опалювального сезону нині 100%. Щоби здешевити процес та отримати незалежність від газу, майже 20% котелень регіону перейшли на альтернативне паливо. Котельник працює на гранулі з лишпиння соняшника. Це відходи від місцевих виробництв соняшникової олії. Ця котельня забезпечує теплом та гарячою водою одночасно кілька медичних закладів. Виробляти тепло з гранульованого лишпиння – це дешевше, ніж з газу.
приблизно на 20-30%. Отже, лікарня, окрім автономності, отримає ще й економічну вигоду. Запас палива дозволяє з приблизно 10-12 днів працювати в автономному режимі. Для тих котелень, що працюють на газі, вже укладені договори на постачання. Підвищення ціни на опалення для населення не очікується. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».